Третину свого життя людина проводить у сні, перебуває безпосередньо в ліжку. А від якості сну залежить загалом все життя людини, продуктивність, емоційний стан і з якими емоціями вона прокидається. Саме тому ми продумуємо кожен елемент наших виробів, щоб всі вироби мали гарний естетичний вигляд, мали цілісний вигляд і не було нічого зайвого. Виробництво повного циклу, тобто ми контролюємо все від початку, від процесу заготівлі деревини до фарбування. Дуже багато є. Меблі там із металу, меблі, м'які меблі. Але от особливість меблів з натуральної деревини полягає в тому, що це все-таки природній матеріал, який, можна сказати, дає якісь сили. І магія полягає в тому, що цей матеріал приїжджає там в круглі ці, да, процес якості контролюється людьми. Тобто ми не можемо назвати себе фабрикою, яка займається виготовленням потокових меблів. Все ж таки меблі, всі меблі виготовляються, можна сказати, вручну. Тобто кожен елемент, він має якусь особливу підгонку, особливе там ставлення кожного працівника. І те, з якими думками він сьогодні створює там цей продукт, ну це все передається разом з цим продуктом. І хочеться вірити в те, що вони його створюють з радістю і з якимось натхненням. Зараз екологічна тема дуже актуальна. Тобто деревина, виробка лісів, таке інше. Тобто, але це дуже багато маніпуляцій, тому що деревина має жити. Тобто кожне дерево, якщо воно проживає свій вік, 50 років чи там, якщо брати тверді породи, там може бути і 100, 200, 300 років, завжди приходить той час, коли ну, треба приймати якесь рішення. Або його зрізати, або просто давати волю природі, і природа сама вирішить, що з ним зробити. Все ж таки, правильне рішення його використовувати і давати йому наступне життя. Тобто життя в меблі.